У нас сьогодні важливий день. Ми починаємо будувати грубу. Але для того, щоб її збудувати, нам потрібно розламати оцю стіну. Тут іще стелю, теж продовжити ту дірку. Тут зняти шпалери. Оця частина стіни у нас уйде. Ну і, коротше, от тут, на цьому місці, на стику двох кімнат, буде будуватися грубо.